У 2013-му Любов Галан була студенткою першого курсу і вивчала історію в Києво-Могилянській академії. Вона цікавилася громадськими рухами і стала однією з перших студентів, які 21 листопада прийшли на Майдан. Ми були 21 листопада якраз на виставі в опері про Голодомор, це ж якраз річниця Голодомору в листопаді. І мені прийшла смс-ка від мого друга, киянина Антона Єдемського, де він написав: «Люба, ти йдеш на Майдан?» Я нічого не зрозуміла, ми вийшли з цього театру, я перетелефонувала йому, і він мені пояснив, власне, що відбувається. І, звичайно, ми зразу з опери київської ми пішли сюди, тут вже знаходилися перші люди, теж активісти і активістки, які були причетні та, до якогось громадського руху тоді. І ми вирішили залишитися. І так я так почався Майдан для мене в 13-му році. Я була тут з першого по останній день. Це було складно, тому що я була студенткою, в день я мала ходити на пари, попри те, що Могилянка суперлояльно ставилася до... Могилянка підтримала протест і підтримувала своїх студентів. Треба сказати чесно, що сесію треба було здавати з усіма, і на пари треба було ходити, тому фактично в день ми старалися вчитись, а ввечері ми старалися постійно бути тут. Як з першого дня почалось, так ми, мабуть, постійно мігрували. І в перший день ми поїхали в гуртожиток збирати інших студентів для того, щоб їх кликати на Майдан, одягнутися тепло, тому що вже було досить холодно. І я пам'ятаю, що ми дуже довго там сперечалися, а все ж таки так чи ні? Чи все-таки це потрібно чи ні? У ніч побиття студентів тодішня першокурсниця теж стояла на Майдані. Вона досі дивується бездушності, з якою влада влаштувала криваву розправу над дітьми. Беркут підходив в ту ніч декілька разів. Тобто було ввечері один раз приходив Беркут, спускався, потім вночі один раз спускався Беркут. І я переконана, що влада тоді наймала провокаторів, тому що раптом з'являлися люди з яйцями, які починали ці яйця в цей Беркут кидати. Ми не знали цих людей, вони з'являлися ні звідки, і це виглядало дуже безглуздо. Але я думаю, що саме це дозволило потім Чечетову говорити про те, що були якісь там головешки, які кидали в правоохоронці. Коли почався розгін, він почався просто миттєво. Ми спочатку відволіклись, тому що знизу Хрещатика почали приходити нібито комунальники, і нам здавалося, що вони будуть тут встановлювати, там, можливо, другу частину катка, поки ми не помітили, що зверху з Інститутської просто біжить сила селена Беркута, яка починає нас зносити. Я пам'ятаю, що студенти намагалися триматися разом, ми всі збіглися до стели і намагалися триматися там під руки, але це вони були з такою силою, що в якийсь момент ця група людей, ця група студентів просто розсипалася, да, під цим натиском. Я пам'ятаю, як воно вібрувало просто під цими ударами. А далі все те, що можна бачити вже в відеохроніках тих журналістів, яким пощастило тоді зняти ці кадри. І це було дуже важливо, що вони зняли ці кадри, тому що вони показали всій країні, наскільки неадекватна ця система, і наскільки вона безглузда в своїй злочинності, да, проти людей, і що вона робить. Я була шокована, так? Тобто я ніколи не була в таких ситуаціях. В якийсь момент мені здавалося, що я можу вибігти наперед, закрити когось, бо в мене було таке якесь гендерне упередження, що дівчат не б'ють. Переді мною побили палкою по голові якоїсь журналістку. Мій знайомий, який був більш розумніший, ніж я, взяв мене під пахву і виніс в бік Михайлівської. Я пам'ятаю, що ми бігли по цьому провулку Тараса Шевченка, і поруч з нами біг чоловік. У мене почалась істерика, і я тоді слідкувала за протестами в нашому регіоні, і для мене це все нагадувало Білорусь або там Болотну площу в Росії. І я от казала, що все, це капець. Тобто це початок авторитарного режиму, завтра буде початок Білорусі в Україні. І цей чоловік, який біг біля мене, сказав: ні, такого не буде, люди вийдуть. І я не повірила йому, а потім наступного дня, коли прокинулася, побачила ці сотні, тисячі людей, які вийшли в Києві, вийшли в інших містах, і тоді я зрозуміла, що вау,
моя країна – це дуже круто, мої люди – це дуже круто. І я вважаю, що саме от їхній вихід тоді – це те, що нас дуже сильно відрізняє, на жаль, від протестувальників у інших країнах нашого регіону. Це мене вразило до глибини душі, і я цю теплоту, цю спогаду цього досі зберігаю. На момент формування самооборони Майдану Любов Галан вже входила до громадського руху «Відсіч», який став окремою 16-ю сотнею. У мене не було якихось специфічних функцій, вони залежали, знову ж таки, від ситуації, яка складалась. Потрібно піти допомогти організувати протест під судом для того, щоб підтримати людей. Ми це робили. Потрібно було піти підтримати акцію біля МВС. Це також робилося. Потрібно було вночі залишатися чимось допомагати. Ми це робили. Майдан жив так, нібито він сам знав, що треба робити. Я не знаю, як описати там цей рівень якоїсь самоорганізованості. Можливо, він полягав в тому, що ти десь за замовчуванням людям довіряєш. Я дуже сильно сумую взагалі за людьми, яких я зустріла на Майдані. Я сумую там за собою під час Майдану, тому що Майдан витягував з людей найліпше, що в них було. Я десь собі думаю, що, мабуть, я і там багато інших людей, ми вже ніколи, може, і не будемо такими кращими версіями себе, як ми були тоді. У мене, наприклад, є такий класний спогад. Під час Майдану у мене обдіжко, бо я гріла ноги обдіжко, тобто у мене сплавилася підошва на взуті. І мої там друзі з сотні самооборони, вони це побачили. І якось чисто, я навіть не зрозуміла, спиталися мій розмір ноги і там через декілька днів купили мені нове взуття. А воно теж сплавилося, моя мама зберігає його досі, тому що це спогад про цю довіру і любов між людьми, які можуть бути взагалі незнайомі між собою. Тому що це були люди просто з шаленої кількості регіонів, які, можливо, тільки от себе почали пізнавати разом тут. І це було дуже потужно, дуже сильно. І в цьому, я думаю, і секрет того, чому Майдан функціонував так, як він функціонував. Дівчина залишалася на Майдані і у найважчі дні – з 18 по 20 лютого, коли розстріляли Небесну Сотню і травмували тисячі людей. Там було таке сильне сонце 18-го числа, що шоломи беркутів вони відсвічували. Відсвічували щити і відсвічували шоломи. І оцей весь пауер, він заповнюється цими людьми. Я досить погано пам'ятаю цей період через сильний стрес, який я пережила. Мені шкода, що я десь не можу до кінця відновити цю хронологію. Одну із ночей я навіть на якийсь час верталася в гуртожиток, але, в принципі, 3 дні ми всі перебували на Майдані. Це був дуже страшний період, це такий період апокаліпсису. 19 числа зранку я подивилася на Майдан, подивилася на згорілі профспілки, на оцей дим, який йшов з барикади, на цю воду, яка лилася з цих водометів, якими вони поливали нас в мінусову температуру. І я подумала, це іншим словом, ніж апокаліпсис, ти цього не покажеш. Місто, яке вимерло. Мене все одно продовжували цей момент вражати люди. 19 числа зранку на барикаду до нас, ми стояли біля Ляцьких воріт, прийшла жінка. Дорослі, бабуся. І ця бабуся прийшла і подивилась на мене і каже, дивіться, в мене є 50 гривень. Ідіть собі, купіть щось з'їсти. А їсти, до речі, не було. Чого б? Я кажу, слухайте, тут в радіусі, мабуть, кілометрів 10 не працює жоден магазин. Я не буду брати ваші гроші, мені вони не треба, перше, тому що я не можу їх нічого купити. Я пам'ятаю, що вона дуже сильно розплакалася, подивилася на мене, але я її випроводила звідти. Але я їй була дуже вдячна, тому що це дуже нетипова людина, яка б мала бути цей момент в цьому місці. Чому Небесна Сотня – це так важливо? Чому про них важливо говорити не тільки як про жертву, але очевидно, це люди, які стали жертвами цього злочинного режиму, цієї просто якоїсь машини-вбивці у вигляді цих міліціонерів і людей, які дали на це наказ. Тому що це люди, які фактично робили вибір віддати своє життя за ближнього.
за ближнього, якого ти не знаєш. Я завжди кажу, що цей вчинок, який зробила Небесна Сотня, люди, які от йшли по-інститутській для того, щоб винести іншу людину, для того, щоб спробувати врятувати цю іншу людину, яка отримала вогнепальне поранення, і самі отримували ці вогнепальні поранення. Це люди, які проявили якийсь нереальний тип любові, який, ну, мабуть, я більше в житті її ніколи і не побачу. Ну, це щось дуже особливе. Це щось, що робить їх для мене реально прикладом людини в її найбільш такому, не знаю, ціннісному, чистому, світлому образі. І для мене завжди пам'ять про цих людей – це важливий такий спосіб зберегти цю чистоту в собі. Після Майдану Любов Галан продовжила громадську діяльність. Вона долучалася до підтримки військових на Сході. А ще стала займатися контролем дій поліції під час мирних зібрань та моніторингом справ Майдану. Важким моментом для мене є те, що попри те, що злочини, які були вчинені під час Майдану, тою чи іншою мірою були розслідувані, до відповідальності не притягнено винних. І я дуже вдячна правозахисникам, адвокатам, прокурорам, слідчим, які займаються справами Майдану, тому що це те, що дійсно нам треба зробити обов'язково, поставити правову крапку в тому, що відбулося. Тому що, звичайно, ми не повернемо цих людей. Це неможливо. І нам завжди треба буде жити з тим, що ці люди ніколи не повернуться. Ми завжди будемо їх пам'ятати, але нам потрібна правова крапка в цьому, нам потрібне правове рішення, нам потрібні рішення суду. І я вважаю, що дуже важливо в найближчі роки, там, не знаю, чи десяток років, завершити розслідування і щоб завершилися судові процеси у цих справах без затягування, щоб це був чесний, справедливий суд. І якась от правова крапка, яка буде точкою неповернення, буде поставлена в цьому.